Через гарну особу особисто вітаю вас із Днем працівників освіти. Адже професія вчителя – одна із найдавніших, покликана розвивати, виховувати, навчати і формувати особистість, формувати майбутніх громадян України, патріотів своєї держави. Тому, перш за все, бажаю вам міцного здоров'я на ваших педагогічних нивах. Хай вони рясніють щоразу щедрими врожаями. Хай відлуння осені буде сповнене їх успішними досягненнями, виправданими очікуваннями, щоб у спільному якісному освітньому просторі ми справді змогли виховати, організувати достойно освітній процес та отримати поставлені цілі, досягнути їх. Тож, хай ваша праця завжди приносить вам радість та задоволення. Нехай в сім'ях і в особистому житті завжди панує мир, спокій, благополуччя та любов. Щоб спільно ми долучалися до процесу державотворення, адже освітянська нива є однією із важливих складових. Тому хай Господь нам всіх у цьому допомагає. Хай щастить зі святом!